Добрий вечір усім глядачам телеканалу АТР. В ефірі програма «Бізнес та влада». Мене звати Анна Медведнікова. Вітаю. Сьогодні будемо обговорювати таку тему, як захист вітчизняного виробника, а саме закон 466, який передбачає системні зміни до податкового законодавства, більш відомий як законопроект 1210. Ще поговоримо про антидемпінгові мита, зокрема на полімерну сировину, квоти на Міндобрива, тобто обговорювати є що, обговорювати є з ким. Отже, в нашій студії сьогодні Мар'ян Заблоцький, народний депутат від партії «Слуга народу», податковий комітет. Вітаю вас, добрий вечір. Доброго вечора. А Олександр Громико, президент Української асоціації виробників. Добрий вечір. А Олег Гетман, економіст, експерт економічної експертної платформи. Вітаю вас. Вітаємо. Ярослав Романчук, податковий адвокат, керуючий партнер юридичної групи ЮКОН. Добрий вечір. Вітаю. Дякую, що ви до нас завітали сьогодні. Отже, закон 466 вніс суттєві зміни до Податкового кодексу України. Медіапростір вирує негативними коментарями представників бізнесу. Більшість кажуть, що дані зміни – це серйозна атака на всі рівні українського бізнесу, яка не сприятиме його розвитку. Отже, хотілося б почути для початку експертну думку пана Олега. Пане Олеже, скажіть нам, які позитиви ви вбачаєте у даному законі, які негативи, ризики, будь ласка. Дякую. Так, не можу погодитися з усіма коментарями, які виключно у негативному напрямку. Ми аналізували цей проєкт, аналізували його детально, співпрацювали з податковим комітетом, наші експерти ще восени, і проєкт був змінений до другого читання майже приблизно на 50%. Тобто там дійсно спочатку було дуже багато суттєвих норм, які збільшували повноваження податкової, збільшували дискрецію, але здебільшого, мені здається, що критики не дочитали проєкт після другого читання і коментували ще первинний текст, що було дуже багато, потім можна було побачити з їх коментарів, коли вони не орієнтувалися у редакції до другого читання. Отже, є приблизно 20 позитивних новел і приблизно 5-6 негативних. Давайте найосновніші все ж таки, я не дуже встигну багато. всі 20, тому якщо сьогодні передача стосується виробника, то виключно про виробників. Було запроваджено прискорену амортизацію, це політика стимулювання оновлення основних засобів. Було продовжено можливість розстрочення сплати ПДВ для великої кількості найменувань обладнання. Цим проєктом було запроваджено, було тимчасово скасовано ПДВ на певні також види обладнання, там вітрогенеруючі установки і ще певний перелік. Для малого бізнесу було багато чого зроблено, було збільшено ліміти і досить суттєво. Ну, це, мабуть, не про виробників, але малий бізнес дуже був задоволений цим проєктом. І були позитиви для аграріїв, були скасовані так звані соєві правки, і тепер всі експортери можуть отримувати ПДВ, чим аграрії також задоволені. І ще багато технічних, адміністративних позитивних норм, тобто досить суттєві позитивні норми, передбачені цим проєктом, і вже вступили в дію після підписання президентом, а деякі з 2021 року. І було 5-6 негативів, досить потужних, але вони не стосуються малого бізнесу, і вони навіть не стосуються середнього бізнесу. Вони стосуються великих компаній, здебільшого, які, всі вони працюють ведуть зовнішню економічну діяльність, і виключно для них досить суттєві негативи. Так, це і запроваджено таке поняття, як ділова мета, коли податкова може досліджувати там і намагатись на свій власний розсуд трактувати, було в цій операції так якась ділова мета чи не було. Ця норма вже є домовленість в комітеті, що вона буде відтермінована, здається, на кілька років і запроваджена тільки в цілях ТЦО.
ПДФО. Контроль іноземних компаній також було запроваджено, але також відсрочено, здається, на рік чи на два. Зараз Ярослав, як учасник цієї робочої групи, про терміни, наскільки вдалося це відсрочити, він, я гадаю, розповість детальніше. Ще було піднято низку штрафів, але це вже такі більш дрібні новації і конструктивні дивіденди, чого немає в багатьох країнах Європи, навіть також запроваджено більше, ніж від нас вимагали згідно плану БЕПС. Відповідно, якщо ці новації негативні будуть відтерміновані або скасовані в той чи інший спосіб, то закон буде майже позитивний тоді. Чекаємо на це. Цікаво, пане Мар'яне, з точки зору влади, ви погоджуєтеся з цими негативами? Вважаю, що цей законопроект в цілому була помилка, і якщо би зараз він надійшов в Верховну Раду, то другий раз він би в такому вигляді не пройшов 100%. Чому? Просто він... Про нього важко розказати коротко, тому що це 400 сторінок всякої різноманітних речей. Писали його в податковій, в основному писали також помічники голови комітету Гетманцева. В основному вони настроєні були на те, щоб всю владу їм в руки, якомога більше їм дискреції, якомога більше щось вирішувати. І з цього в результаті получився такий певний монстрик. Давайте конкретно, от, що би ви змінили? Все ж таки він вже прийнятий, він вже в дії місяць, як, до речі, це символічно, що сьогодні саме рівно місяць, як закон набрав чинності. Бачите, президент, якщо ви зауважите, він має 2 тижні на підписання законопроекту. Президент не підписував 4 місяці. І наскільки я знаю, він би і не був підписаний, якби в цих 400 сторінках не було норми про те, що одна маленька норма про єдину юридичну особу на митниці, яку від нас вимагав МВФ. А так там є багато промахів, там є ряд лобійських норм, в тому числі, наприклад, нас через одну з норм зупинились лакофарбні заводи, туди намагалися впихнути різні норми по Укртатнафті, правда, безуспішно. Тим словом, я думаю, що там негативу більше, ніж позитиву, просто це ще приймало в той час, коли ще ми були на старті, голова комітету ще користувався безумовним авторитетом і в Офісі Президента. Я пам'ятаю, що мені за цей законопроект дзвонив безпосередньо, що тоді голова Офісу Президента Андрій Богдан просив його не критикувати, що він потрібен. Але зараз ми зрозуміли, що потрібно його правити. Але як розуміти, що ви були тоді на старті, якщо місяць назад цей закон був прийнятий? Він був підписаний. Він підписувався насправді 4 місяці. Прийнятий був у грудні, здається. Добре, Ярославе, пане Ярославе, скажіть, будь ласка, сьогодні відбувся форум, так? Сьогодні 7-й міжнародний податковий форум. Розкажіть, будь ласка, нам трошки про ці кіки страшні, яких бояться усі бізнесмени. І якраз сьогодні були присутні люди, які, власне, писали законопроект. Дякую за запрошення, за можливість дати певну інформацію. В дійсності сьогодні розпочався 7-й міжнародний податковий форум. Це був такий 3-денний марафон. Він буде відбуватися і відбувається онлайн у зв'язку з коронавірусом. І це найбільша площадка, найважливіша площадка, де зазвичай на ній збираються представники органів державної влади, експортного середовища і бізнесу. Олександр Громыко сьогодні був учасником першої панельної дискусії разом із Данилом Гетманцевим, головою комітету. Для розуміння, я постараюсь говорити не такою сухою юридичною, скажімо, термінологією, але взагалі 1210 і закон 466, його метою основною було це імплементація плану БЕПС. План БЕПС був розроблений ОЕСР і підтриманий на прохання G20, Великої Двадцятки. Він покликаний, це боротьба з розмиванням податкової бази і виведення прибутку із оподаткування низькоподаткової зони. Це фактично антиофшорне законодавство. Це боротьба з агресивним податковим плануванням.
Просто в сам законопроект, в 466 закон, внесли все, що тільки можна було внести. Хоча його основною ціллю було це якраз імплементація плану БЕПС. Це світова боротьба антиофшорна, яка і ми маємо також певні зобов'язання. Якщо говорити з кінця, ми як Україна взяли на себе зобов'язання імплементувати 4 кроки БЕПС із 15, які скажімо, затверджені. На жаль, скажімо, певна частина наших представників органів державної влади вирішила зробити, скажімо, більше, чим ми брали на себе зобов'язань, і імплементувати більшу частину, скажімо, там 9, по-моєму, кроків, які передбачені планом БЕПС. В цілому закон правильний, ідея закону правильна. Ми не можемо, скажімо так, іти поза трендом, скажімо, світовим, поза боротьбою, але, як на мою думку, ми поспішили з точки зору прийняття деяких норм. І в самій такій жорсткій формі, як це, скажімо, було. І те, що стосується контрольованих іноземних компаній, те, що стосується ділової мети. От якраз про них, про контрольовані компанії. Давайте, що таке контрольовані іноземні компанії? От для чого? Взагалі в світі за різними оцінками до 80% торгівлі воно відбувається в рамках бізнес-груп. Тобто це торгівля між пов'язаними особами. І з однієї сторони, з другої сторони, скажімо, за оцінками різних експертів, наприклад, за оцінками Оксани Маркарової, від 100 до 200 мільярдів євро Україна щорічно втрачає через, скажімо, от таке агресивне податкове планування. Для чого бізнес використовував низькоподаткові зони, офшорні зони? Є як мінімум декілька базових, скажімо, там речей. Перше, це певна мінімізація оподаткування, і в даному випадку не відбувалося ніякого порушення законодавства. Все, що відбувалося, це просто використовувалися конвенції про уникнення подвійного оподаткування, щоб можна було використовувати різні режими і не платити. Дуже просто. Український виробник, наприклад, якоїсь руди, він мав свою компанію чи має свою компанію в низькоподатковій зоні і продає свої афільовані компанії з мінімальною націнкою в Україні. А потім вже його афільована компанія з низькоподаткової зони продає кінцевому споживачу по максимальній ціні і там залишає максимальну маржу, яка не оподатковується. Тому якраз план БЕПС і цей закон, він направлений напроти такого агресивного податкового, скажімо, планування. Другу частину, для чого український бізнес, в тому числі використовує іноземний елемент, це скриття кінцевих бенефіціарів. Тобто, і третє – це захист активів. В Україні, на жаль, посягання на власність, посягання третіх осіб, в тому числі з використанням правоохоронних органів, вона в дійсності, скажімо, там існує. І четверте – це, скажімо, це отримання доходів для покриття власних витрат чи для інвестування, скажімо, в Україну. Тому сам план БЕПС, він націлений на боротьбу, перше, розкриття кінцевих бенефіціарів, друге, скажімо, фактично на сьогоднішній день не існує банківської таємниці, вона повністю, скажімо, розкрита. І третє, це кожна країна хоче, скажімо, щоб податок платився там, де генерується, скажімо, прибуток. Тому в цілому, повторююсь, ідея правильна, але сам підхід, який взяла Україна, він трошечки, скажімо, поспішний. Тому за ініціативою президента була створена робоча група в Офісі президента. Я, як член Української ради бізнесу, як експерт, приймав, скажімо, в ній участь. І на минулому тижні відбулося, скажімо, фінальне засідання робочої групи під головуванням Юлії Ковалів, заступника голови Офісу президента, і Данила Гетманцева, голови комітету, де була фіналізована, скажімо, частина змін, щоб зняти оцей напругу, зняти цей негатив. По-перше, скажімо, те, що стосується контрольованих іноземних компаній, терміни
перенесені, скажімо, перший звіт буде подаватися на 1 січня 2024 року. Станом звітувати будемо за 2020-2022, скажімо, там рік. І скасовані штрафні санкції, скасовані пені. Що стосується ділової мети, да, її фактично, скажімо, там цей підпункт з податкового кодексу скасували. Ділова мета залишається для двох категорій. В 2021 році для цілей 2020 році для цілей трансферного ціноутворення, це те, що стосується контрольованих операцій, і в 2021 році, да, він буде, скажімо, стосуватися тільки компаній, ну так званого з офшорного списку, встановленого Кабінетом міністрів України. Тобто, оце є основні, скажімо, там речі, які найбільше, скажімо, да, дошкуляли бізнесу, наскільки впливали на бізнес. Да, є ще там зміни, що стосуються представництв іноземних компаній, що стосується покраїнного звіту по трансферному ціноутворенню, але це вже, скажімо, там да, більш інших компаній. Тому, підсумовуючи, скажу, ідея правильна, ми поспішили. Да? І деякі норми, вони є жорсткими, вони є невчасними, скажімо. Тому я надію, що Верховна Рада, в першу чергу комітет, проголосує законопроект 2425, внесеться до Верховної Ради і він буде проголосований. Хоча, як я бачу, не всі підтримують, скажімо, такі, скажімо, зміни. Дякую. Пане Олександре, скажіть ви з точки зору бізнесу, яка ваша думка? Ну, я скажу так, я разговаривал с одним из депутатов тоже по поводу данного законопроекта, и он примерно сказал в интересном стиле. Я вспоминаю прошлую власть, мне, когда тема была такого же плана форума, только антикоррупционная, когда было, вы хотите, чтобы вы бизнесмены, не хотите, чтобы была коррупция. И мы, ну, конечно, потому что уже просто достало наши госорганы за каждую бумажку, за каждую подпись, да, там от прошлой власти. И простой был рецепт. Так не давайте. Просто, ну так не надо давать взятки, и, говорит, и все, и вопрос как бы и решен, вроде бы, и не будет коррупции. Вот здесь примерно так же депутат в таком же стиле сказал. Вы как бы говорите о том, что вот с киками, это вот то, что Ярослав говорит, поспешили, так не имейте киков. Ну и все дела. Ну зачем вам кики? А как насчет того, что у производителя есть филиалы не только в налоговых зонах, да, но и в Польше, и в Румынии, в Венгрии, где НДС 27%, в Германии. Ну, то есть, когда речь идет о дерегуляции, то, конечно, это, наоборот, сильная регуляция, да. Хотя я к этому отношению, на самом деле, здесь согласен с Ярослав. Надо просто максимально упростить. Я тоже за законопроект 2425. Во-первых, его немножечко отложить, упростить, потому что то, что надо идти по пути деофшоризации, это абсолютно очевидно. Я всегда выступал за детонизацию и использование офшоров в деятельности как на экспорт, так и в импорт. В импорт это занижение цен, как правило, используется, да? В экспорте или завышение для того, чтобы больше вернуть НДС надутого, да, или там наоборот оставить прибыль, как говорит Ярослав, это уже в зависимости от потребностей. Поэтому деофшоризация, может, абсолютно понятный мировой тренд, который Украина должна точно следовать, да. Но то, что Ярослав говорит, может быть, здесь немножко поспешили, потому что есть, там касается это не только низконалоговых, но и высоконалоговых зон, потому что тебе это все резко усложняется в отчетности, да, и это как бы имеет мало места к дерегуляции, да. Поэтому то, что 24-25 необходимо отложить и максимально все-таки упростить, в общем-то, это не только, конечно, касается этого. И вообще я считаю, что как вот производители мы очень выступаем за то, чтобы упрощение было для бизнеса. И если мы говорим сейчас о налогах, да, то мы очень рассчитываем, что законопроект о ННВК, который уже, к счастью, внесен, да, ну, уже еще номера еще нету в Верховной Раде, но уже ну, имеется в виду, я, наверное, неправильно выразился, я, во всяком случае, его уже получил. А налоги на выведенный капитал, там с ограничением оборота до 200 миллионов, да, то, например, в той же в Польше, кстати, тоже решили с 1 января 2021 года вводить налог на выведенный капитал. Может быть, это чуть... Насправді, в Польщі це є законодавча ініціатива, з якою виступив прем'єр-міністр,
Але треба розуміти, що в Польщі зараз відбувається передвиборча кампанія, також, скажімо, президентська кампанія. Но это уже подписали? Ні, ну це... Законопроект принят? Ні. Еще не принят. То есть Ні, это просто внесли. це ініціатива прем'єр-міністра, вона обговорювалася декілька місяців, тому в якій формі і як буде прийнято, ну, це... Нет, уже законопроект есть, потому что уже есть номер, уже есть... Так, але я маю на увазі, що це тільки законодавча ініціатива. То есть вы думаете, что, может быть, не будет принято, но... Ні, я Не думаю... так, як у нас. У них, якщо вносить прем'єр, вони це Я думаю, что они это примут. У них, у них Звучит. ограничение до 30 миллионов польских злотых. Это наши 330 миллионов гривен. И это, конечно, вот то, что мы называем дерегуляция, как раз к слову, да, к тому, что небольшие производители, это в том числе это большая поддержка, потому что налог на выведенный капитал – это то, что дает производителю развиваться. То есть пока ты вкладываешь в основные средства, в новое оборудование, в расширение производства, ты не платишь налог на прибыль, ты сохраняешь эти средства, и ты развиваешься. Ты этим самым налогом государство стимулирует рост производства. Поэтому вот я вот за этот законопроект, конечно, вообще двумя руками за. Потому что тот, что мы обговариваем, законопроект такие, как действительно есть спорные варианты, хотя на самом деле деофшоризация – это абсолютно очевидно мировой тренд. Да? Но касаемо ННВК, то тут просто весь бизнес за. И я очень надеюсь, что мы в этом году получим качественный законопроект. Он уже есть, на самом деле, написанный, как я уже говорил, но осталось, на самом деле, один маленький шаг. Да? Внести его и принять. Это, к сожалению, противоречит МВФу, потому что сегодня правительство в программу, кстати, это есть, да, и льготы, и налога, и нашим производителям, и индустриальные парки, да, которых мы сейчас чуть попозже тоже еще обсудим. Сегодня тоже внесен свежий законопроект. Но получается одновременно правительство подписывает с МВФ документ, где пишет о том, что мы не можем не вводить никакие льготы. То есть, ну, в общем-то, сложно понять, когда есть программа, которую, правда, не утвердила Верховная Рада, да, эту программу, но это действительно в этой программе очень большие разделы. Кстати, ни в одной предыдущей правительстве я не видел такие серьезные разделы, как поддержка производителя и импортозамещение. В этом правительстве есть. Можно похвалить, но одновременно, чтобы получить деньги, получается, левой рукой мы за производителя, а правой рукой льгот никаких не дадим, потому что МВФ так потребовал. Вот как выйти вот с этой вот петли, да, так сказать, я не представляю, как правительство может с этого выйти. Я думаю, что ННВК тоже на это же самое нарвется, когда вроде бы все за, но потом читаем пункт в подписанном меморандуме МВФ, а МВФ-то был против. Вот, и я не знаю, насколько, Олег, ты оцениваешь возможность введения ННВК со следующего года, там, через год, может быть. Так, я бачу, що Ну, є свої думки. я хотів трохи прокоментувати. На щастя, в цьому меморандумі, на відміну від попереднього меморандуму, де було чітко написано, що не змінювати взагалі модель з податку на прибуток, тобто тоді було неможливо щось ввести. На щастя, цей меморандум має такі заокруглені формулювання щодо податків, що ми, як фахівці, не бачимо, що він заперечував можливість введення податку на виведений капітал. Він заперечує певні пільги, але податок на виведений капітал – це не пільга. Він заперечує можливість нам мати там надвеликий дефіцит бюджету, але якщо ми збалансуємо це за рахунок або скорочення неефективних видатків бюджету, або за рахунок певних модифікацій податку на землю або на сільхозземлю, законопроект ваш вже, здається, пройшов комітет, то ці додаткові надходження, 20-30 мільярдів гривень, компенсують ці недонадходження, і для Міжнародного валютного фонду не буде великої проблеми. Їм головне, щоб ми показали збалансований бюджет. Ось розрахунки Мінфіну, якщо він їх зробить, там мінус 40 мільярдів, наприклад, від запровадження податку на виведений капітал, а ось від податку на землю та скорочення видатків бюджету, ось додаткові плюс 40. Все, у МВФ не буде питань. Проблема попередніх років, що цього ніхто ніколи не зробив. Розрахунки були від мертовських мінус 25 до ДПСівських, з якого дива взагалі вони щось рахують, мінус 80 мільярдів. Мінфін давав мінус 60, мінус десь 50, 60, 70, не міг ніколи порахувати. І тому це була найбільша проблема. Ніколи ми не могли надати цифру Міжнародного валютного фонду, скільки це буде коштувати і як ми це компенсуємо. Не було політичної волі. Зараз ми сподіваємося, що вона є.
Цікаво, що яка думка у комітету. Ну, Пане свой Марьяне. прогноз, сколько мы в этом году вообще получим налога на прибыль. В прошлом году там, по-моему, 110 или 115 миллиардов гривен было получено в бюджет. У меня, вот мой прогноз, мы вот можем встретимся в следующем году, и еще если меня пригласят в этот эфир, то я думаю, что вот до 50 миллиардов. То есть падение прибыли будет больше, чем половина. Я думаю, что вот в районе 40 даже, так скажем. Поэтому, когда мы говорим о том, что вся налог на прибыль будет 40, да, и введение налога на выведенный капитал, которым в законопроекте, о котором я видел, до 200 миллионов гривен в год, то это вообще не касается крупных предприятий. У нас налог на прибыль сейчас платят крупные предприятия, экспортно ориентированные, которые котируются на каких-то биржах, лондонских, варшавках, иностранные компании и так далее. Да? И малый и средний бизнес сейчас в таком очень тяжелом положении, он не платит. И когда мы говорим о введении до 200 миллионов гривен, это как раз для него. Я не вижу вообще потерь, это раз. Вот с точки зрения бюджета, вот в нынешней ситуации короны экономики, да, ну, может быть, там до 10 миллиардов гривен будет потеря, но була это б совершенно не важлива те деньги. антикризова норма. Це була б дійсно важлива антикризова, післякризова для для нарощування можливостей бізнесу. Так, це було б дійсно Ну и потрібна очень норма. важный фактор, против которого никто из оппонентов не будет тут крыть, кроме тех стран, которые уже его ввели, да, где пошли инвестиции. Если сейчас еще Польша введет, но тут не о чем говорить. Польша, у нее не низкие налоги, да, и при этом тоже вводят налог на выведенный капитал, хотя бы вот до оборотов, о котором мы говорим, там до 30 миллионов злотых, 330 миллионов гривен. Это будет тот самый фактор, что уже Украине надо догонять, да, догонять надо просто соседние страны, потому что мы же конкурируем с соседними странами. Очевидно, что мы не можем быть сами в себе. Поэтому я очень рассчитываю, что вот этот фактор тоже, в общем-то, добьет любых оппонентов, и наши власти, и Министерство финансов убедит МВФ, что Украине просто необходимо это вводить, чтобы получить те самые инвестиции, в которых Украина нуждается, те самые рабочие места, без которых просто ни одна страна не проживет. Пане Мар'яне, от питання до вас, чи з приводу якраз податку на виведений капітал, як ви думаєте, чи вдасться ввести цю модель? Я Найближчим думаю, часом, що в принаймні. найближчі 2-3 роки ні в комплексі, тому що швидше за все нам це вдасться або в тестовому режимі в якійсь області, або в якомусь дуже урізному варіанті. Я приймав участь в цих переговорах МВФ щодо того, як став народним депутатом. Це трошки інше, ніж розказують колеги. В Теж них цікаво. є МВФ дуже неповоротка установа, і вони дуже горді зі своїх оцінок. І коли вони вже якось написали, що податок на виведений капітал – це погано, значить це погано. Значить їм поміняти їхню позицію ох, як важко. Тому це буде довга боротьба. Я особисто зведення цього податку підтримую, але я знаю, як буде непросто поміняти їх думку. Щодо найближчих змін, я думаю, що ми поправимо цей сумний законопроект на 400 сторінок, який був прийнятий. До речі, хочу зауважити, що там настільки справа в тому, права продажі корпорації «Залізна родина», якісь офшори, скільки те, що наші найбагатші українці всі свої активи тримають на таких компаніях. Ну, наприклад, всі чули, як колишній президент там продав ленінську кусню за $300 мільйонів. А податок з фізичних осіб 18%, 1,5% пенсійного збору де? Його немає, тому що одна офшорна компанія продала інші офшорні компанії. Або, як ми бачимо, що різні олігархи, вони офіційно дивіденди виплачують теж на якусь свою компанію. На цю компанію вішають яхту, вертольоти там, і так далі, літаки. От якраз згідно цього закону, і це основне, що хочу зробити, це заборонити нашим найбагатшим українцям всі свої найдорожчі іграшки вішати на свої закордонні компанії, не платити з цим податком. Але ще хотів би також зауважити, що ми будемо дещо відкатувати і не тільки закону 1210, ми будемо відкатувати так званий кешбек. Перепрошую, це як норма, як на мене, глупа. Це йде мова про те, що кожен, кому не видадуть товарний чек в магазині, він буде мати право отримати повну вартість товару. Я вважаю це глупством, це просто закінчиться масовим шахрайством, тим, що будуть підкуповувати касирів, і закінчиться дуже погано. Повністю за те, що в нас платили ПДВ і імпортні податки на ввози, але я наганати проти весь бізнес, наганати з тим, щоб... Не весь бизнес, а тут то не выдают. Я це зроблю все, щоб це відмінити. Про податок на виведений капітал додати хотів буквально одну ремарку. У 2018 році, коли пані Яреська оцей саме
двоетапний модель розробляла спочатку до 200 мільйонів, а потім тільки для всіх. І вони, коли були на зустрічі з МВФ з пані Южаніною, потім Яресько офіційно заявляла, що МВФ саме таку модель погодило. Жодних інших моделей вони не погоджували, але є офіційна заява Яреська і Южаніної, що МВФ погодив таку модель. І саме пані Южаніна в своєму комітеті її тоді, ну як це сказати, захоронили. І вони це офіційно визнають. Я був на тих переговорах, я ж тоді був главою громадської ради, коли Ніна Петрівна і Жаніна очолювала громадську раду. Був і на закритих переговорах. У мене багаторічні довгі стосунки з МВФ, теж окремо я їздив по цьому окремо в Вашингтон. У них позиція така: ми велика бюрократична машина, раз ми вже так сказали, ми не можемо бути неправі, тому що ми великі вчені, кібернетики, модельовщики і так далі. Але в новому меморандумі немає, і Польща вже вводить. Тому МВФ буде рухатися зі своєю позицією безумовно. Слабка надія є, але це буде дуже важкий процес. Добре. І про кешбек одна ремарка, він не для всіх, а тільки для дорогих товарів, від 850 гривень. Тому зловживань масово бути не може, він тільки від 850 гривень. Ну, тільки літні товари, рахуйте, покрили. Тільки дорогі товари. Ну так. Добре, ну не для дрібних. Це важлива відмінність, тому що дійсно було б масове зловживання. Що таке 850 гривень? Ну, я купую такі товари раз на тиждень. Я не знаю, як ви, але це нафтогазова група, це великі супермаркети, це ювелірні вироби. Добре. Прийшли в супермаркет, завели туди свого касира, ви в нього купуєте 3 телевізори на 1 мільйон гривень, і він вам забуває видати товарний чек. Схема. Зовсім нічого не відбудеться. Якщо у вас немає фіскального чеку, жодного кешбеку не передбачено. Це чітко зазначено в законодавстві. Ви виключно маєте прикласти скан фіскального чеку. Вам буде по закону, якщо ви не видали чек, повертатись вартість товару. І ще й сам товар. Без чека даже ничего не докажете. Немає чека, немає кешбеку. Только если выдано... ваш закон. Нет, так если написано на нем фискально, а его нету в базе, значит это подделка. Вот тільки так це працює. В тому то й суть. Якщо вам не видали чек, вам вертають вартість товару. Если ничего не выдали, то у вас не о чем жаловаться. А если выдали название фискальный чек, вы проверяете в базу, а его нету, то есть это левый чек. Речь идет о том, что есть кассовые аппараты, которые работают в ночную смену, их так называют. Их там накручивают, и выдают фискальный чек, а его нету в базе. Потрібно це роз'яснити на рівні підзаконки, але воно має працювати. Насколько я знаю, і воно буде вот то, что вы працювати. говорите, например, подкупить кассира, и она выдаст подробный чек, а вы пошли там нажаловались, но никто не оштрафует. Владелец скажет, это подробный чек, и все. Тоді ваш закон ні про що. Нет, он про то, что это будет часто. И когда будет один чек подробно, на следующий день опять чек в этом же магазине, и в 3-й раз опять тот же самый чек, хозяин скажет: нет, этого кассира надо увольнять. Она каждый день подправляет чеки. Тут дуже важливий механізм імплементації, і дійсно ми нещодавно з Євгеном Олійниковим, заступник голови ГФС, він теж стурбований. Його можна імплементувати жахливо, коли будуть оці зловживання, про які ви кажете, а можна імплементувати добре, коли це буде виключно за наявності чеку, виключно. І навіть ще надважливий нюанс. Просто за цим чеком це виключно моніторингове звернення. Воно не призводить, це не доказ, воно не призводить до жодної дії. Тільки коли співробітники податкової звернуться туди, спочатку проведуть камеральну і відмовиться підприємство сплачувати цей штраф, і вони вийдуть на фактично, і протягом фактичної за допомогою контрольної закупівлі доведуть, що тут є порушення, тільки тоді повертається цей кешбек. Він жодним чином інакше не працює. Я вважаю, що буде тест бізнес, я зроблю все, щоб це відмінити. То есть вы, получается, выступите за теневой бизнес? Тим самим виступаю, що податківці не кошмарили бізнес. Та ні, Угоду вам. Так тут треба імплементувати вірно. Ну окей, це окрема розмова, ми зараз про виробників. Да, точно. Так, повертаючись до цього, ну це теж стосується виробників, насправді, але давайте повертатися. І насправді вже треба переходити до нашої наступної теми про антидемпінгові мита. Пане Олександре, розкажіть про ситуацію, яка відбулася, ну великий скандал насправді з Карпатнафтохімом, про полімери. Ну, смотрите, там все, которые занимаются производством, они очень действительно стали обеспокоены, потому что наше Министерство экономики
принял совершенно справедливое решение. И вот как мы говорили, в программе есть Кабмин защищать производителя. Это решение абсолютно верно. Производителей украинских надо защищать. Действительно, вот, в том числе и от контрабанды, потому что те же подробленные фискальные чеки, это как раз и есть та самая контрабанда. Поэтому мы говорим про то, чтобы защищать производителей, нам необходимо, чтобы были все в равных правилах. Я говорю, как минимум не было контрабанды. И желательно, чтобы наших производителей государство защищало не только фискальными методами, да, но и просто поддержкой. Это введение тех же антидемпинговых пошлин, это какие-то упрощения, вот те же 579, например, кредитных, да, ну, я про Европу тут нечем говорить, тут в Европе открыл производство, тебе компенсируют до половины стоимости всего оборудования, потому что создал рабочие места, тебя на руках носят. К сожалению, в Украине таких программ нет, но опять же, как я уже говорил, в правительственной программе достаточно много пунктов по поддержке производителей. Один из них – введение антидемпинговой пошлины. Можно бы поаплодировать, но тут произошел один маленький нюанс. Я на самом деле лично это говорил министру экономики с Петрашко, я лично встречался. Я сказал, я вот этот пункт точно поддерживаю, но надо вводить антидемпинговые пошлины на готовую продукцию, которая выпускается не полуфабрикат, и тем более не сырье, а готовая продукция, которая идет на полке магазинов, там, идет на экспорт, например, да. То есть это то, что дает максимальную добавленную стоимость для нашей страны. А когда вводят на полимерные материалы, да, это сырье чистой воды, и мы спасаем производителя, помогаем производителю. Этим самым, конечно, мы помогли этому производителю Карпатнефтехим, тут вопросов нету, но когда мы говорим, что на этом предприятии работает там 1000 человек, там, может, 1500 человек, да, и в это время мы теряют рабочие места там 50 000 человек, которые связаны этим же самым полимером, который производят различно от ведер, там, да, это пластик, это сырье в чистом виде. И более того, эти производители говорят и убеждают, и я просто абсолютно четко понимаю, что у нас не подходит этот сырье, этот материал, который есть, там же разная текучесть. А в этот код просто попали очень большое количество сырья, да. Они не могут, наши термопласт-автоматы, которые импортные, они даже его не могут переварить. Поэтому эти вещи, они там созданы для каких-то определенных ПВХ-окон, там, для ПЭТ-бутылки, но для каких-то других пластиковых вещей, тем более бытовых, оно вообще не подходит. Однако это тоже получается все в одном коде. Ну, что называется, поспешили. Кстати, надо отдать должное, министр экономики это признал, сказал, что мы защищали производителя и будем защищать производителя, но введение антидемпинга вот этих пошлин в данной ситуации немножечко там поспешили, потому что действительно в этом коде очень много так называемых подкодов есть, очень много разного материала и сырья. И вот то, что мы говорим, разные текучести, которые просто для украинских других заводов, которые сегодня вынуждены или останавливать это производство, да, своих изделий, уже готовой продукции, или покупать намного дороже, там, ну, на 20% дороже импорта, потому что они все равно не будут использовать Карпатнефтехим, потому что он им не подходит, как я говорил, это сырье. И будут, получается, на 20% дороже. Где же поддержка производителя? Теперь они получают сырье на 20% дороже. Это, конечно, проблема. Так, у нас якраз на зв'язку Костянтин Грановський, генеральний директор компанії Алеана. Зараз поговоримо з ним з приводу цієї проблеми. Прошу підключити пана Костянтина. Бачимо вас. Добрий день. Добрий вечір. Пане Костянтине, скажіть, вже ввели ці мита 18%. Ваша думка, що зараз відбувається з вашим підприємством? Ну, я вам скажу, вибачте, що буду російською мовою, я вам скажу, что, безусловно, защита одного конкретного производителя, особенно сырьевого, который не производит очень широкую гамму сырья, которое потребляется колоссальным количеством производителей Украины. Это, ну, на самом деле, преступление перед экономикой страны, и я надеюсь, что Министерство экономики признает свою ошибку и исправит свою, там, ну, на самом деле, неправомерное действие, потому что формулировка, которая была демпинг против всех производителей всех стран мира, ну, на самом деле это безумно как-то неправильно. В нашем предприятии, безусловно, мы запрашиваем у Карпатнефтехима в течение последних 2 недель, чтобы они нам предоставили возможность хотя бы свои планы о производстве тех марок, которые нам нужны. Они не отвечают, боятся отвечать. На словах менеджера отвечают, что не боятся отвечать.
Мгм. как-то это все Тобто очень странно. у них немає цієї сировини, яка Да, підходить. естественно, если по полиэтилену, на котором я работаю, это полбеды, то на ПВХ-шной продукции там вообще колоссальная проблема. Там конструктивно этот завод не может это производить. Касательно тех программ, которые Министерство экономики должно было защищать, то, о чем говорил Александр Громыко только что, абсолютно неправильно, почему защищается сырье, когда одновременно готовая продукция завозится из этого же сырья на Украину без всякого пошлины, тем более без всякого ценового мониторинга. И на самом деле надо открывать круглые столы и заниматься защитой действительно тех предприятий, где работает десятки тысяч людей. Это в первую очередь нужно для этих людей, наших граждан, и для налогов нашей страны. Угу. І скажіть ще, будь ласка, от частка сировини у собівартості продукції скільки становить? Ну, у нас в зависимости от номенклатуры до Приблизно. 80%. Соответственно, 20% пошлина – это практически 20% увеличение себестоимости, когда импортеры с того же самого сырья будут завозить продукцию по нулевой себестоимости, причем из всех стран мира, в том числе и из соседей с Востока. Угу. Ну, ось цікаво, у чиїх інтересах було прийнято цю постанову. Будемо Ну, розбиратися. я не готов комментировать. Угу. Дякую. Я вам дякую, Костянтине, за такий коментар. Що ж, давайте спитаємо знову у представника влади, що він думає з цього приводу, як вирішувати це питання, пане Мар'яне. Ну, обов'язково розберуся. У нас ще мав бути в ефірі Тарас Качка. Я дуже Мав шкода, би бути дуже що він не прийшов. Я йому окремо свої файли великі сказав по поводу того, що зараз тут немає вже переписці. Але скажу вам так, що проблема в нас з міністром економіки, з цією комісією, яка встановлює мета, вона системна. Президент насправді на минулій фракції обіцяв знайти заміну поточному міністру економіки, пошукати більш серйозну кандидатуру. А я особисто піднімав на фракції питання, що, можливо, і главу міжвідомчої комісії з питань торгівлі Тараса Качку, можливо, теж він хороший фахівець, але, можливо, знайти йому якесь краще місце. Тому що я мав проблеми з тим, що я мусив цій міністру економіки і Тарасу Качці, причому безуспішно пояснювати, що антидемпінгові мита на добрива – це погана ідея, подібна історія, схожа по опису. Знадобилось втручання президента в даному етапі, що ми це зупинили. Хоча єдине, що до їх честі не піддалися на тиск нашого нафтопереробного заводу, одного відомого, і не ввели мита на дизель. Хоча б тут, принаймні, вони відстояли. Але, принаймні, по питанню добрив я був в шоці, це ми відстояли, а з цим зараз теж розберемося. Тобто квоти на добрива вже відкладені, Завтра скажімо так. буде публікація в урядовому кур'єрі, де буде відмовлено у порушенні справ і по добривам, і по дизелю. Чудова новина. Угу. Ну, я хотел сказать, еще раз вернуться к разговору. Я встречался лично с министром экономики. У нас было на самом деле ряд бесед как раз вот в этих пунктах программы, в том числе один из тех, который поддержал вот эти пункты импортозамещения производителей, да. Вот. И я поддержал как раз пункт антидемпингового расследования и пошлины, и даже наоборот обрадовался, что во главе с Тарасом Качкой действительно межведомственная комиссия стала активно работать. Это правда, это необходимо. И то, что говорил Константин, впору защищать тех, которые производят готовую продукцию, вот о чем мы сегодня говорим. Из этого же полимера выпускаются там ведра, какие-то лопатки, то, что мы сегодня видим в строительных магазинах производства Made in China или Made in Turkey, да, они заходят без пошлины, готовая продукция, из которых делаются вот эти полимеры. А само сырье для того, чтобы стимулировать производство, неожиданно ввели антидемпинговую пошлину. Это на самом деле ничего вроде бы такого страшного нет, потому что это же тоже производитель. Карпатнефтехим — это большой закарпатский наш производитель. И, как я говорил, там, по-моему, 1500 рабочих мест, конечно, это им даст дополнительные, так сказать, силы работать. Кроме одного маленького нюанса, что мы должны при такие, когда решения, надо оценивать, на каких производителей они отразятся. А производители, к сожалению, отразятся гораздо больше, чем у них работает. Да? Там оценивают эксперты до 50 тысяч человек в смежных промышленности работает, которые используют это сырье. И, как уже было сказано, сырье импортное. Поэтому вводить еще раз надо антидемпинговые пошлины. Я здесь Тарасу Качку и всю эту комиссию поддерживаю на готовую продукцию. Вот, например, в нашей бытовой технике есть совершенно очевидный демпинг
со стороны китайцев, которые производят аналогичную продукцию, и сегодня потеряли американский рынок. Американцы, Трамп, вы знаете, как сегодня пошел гораздо дальше. Он не антидемпинговый пошлина, какой-то код. Он просто против Китая там ввел там, на 200 с лишним миллиардов долларов всего импорта, который с Китая идет, 20%, потом 25% на некоторые продукции. И сказал, что, извините, купуйте американское, платите украинское. Хорошо было бы, если бы он сказал, купите украинское в Америке. Да? Но мы, кстати, к этому стремимся. Мы, например, отправляем, у нас члены ассоциации, наши производители реально в США продают. Да? Это плюс у нас, слава богу, опять же, на готовую продукцию. Нету никаких ограничений, квот, потому что это не сырье, это не сельскохозяйственные товары. И в Штаты можно спокойно, беспошлино продавать, как и в Евросоюз. У нас тоже нет никаких ограничений. Но Трамп просто наплевал на все эти законы, ВТО и так далее, ввел вот эти пошлины. Да? И что интересно, все думали, что это будет сложный эффект, они отменят, это политическая история и так далее. Пожалуйста, пошлины работают. Я скажу больше того, ни демократы, ни республиканцы его в этом не обвиняют, потому что реально часть заводов стала переноситься в США. Это парадокс, но так оно и происходит. Плюс стало подниматься бюджетные поступления за счет этой пошлины. И поэтому вроде бы как ничего такого прямо особо плохого нет, но на готовую продукцию. Когда речь идет о сырье, которое как раз используется теми самыми американскими, в данном случае украинскими производителями, здесь надо быть очень осторожным, и это, конечно, ошибка. И, кстати, возвращаясь все-таки к министру экономики, он это признал. Он сказал, что да, мы здесь поспешили, мы видим, как из этого выйти. Ну, в данном случае отменить это уже постановление, введенное антидемпинговой пошлиной, там мы не можем, потому что там демпинг, который они доказали, там уже было расследование, оно какое-то определенное существует, там, не знаю, со стороны китайцев или турков, но мы прекрасно понимаем, что этот код слишком многие охватил товары, о том, что говорил Константин, что даже не подходит по текучести и по другим производителям. Поэтому мы сделаем разъяснение для таможни, конкретно для каких товаров, ну то есть они просто максимально сузят вот именно те, которые действительно, условно говоря, нефтехим, потому что он действительно есть определенные товары, на которых у них большая доля рынка, больше, чем 50%. Ну, тут, очевидно, можно его защищать. Но там на тех производителях, как вот в данном случае я понял у Константина, его предприятия, если они не подходят даже текучесть, нефтехим не отвечает, они не могут ему поставить то, что им нужно по характеристикам, то, безусловно, нужно это разъяснение сделать. И министр мне это подтвердил. Другой вопрос, что мы, конечно, надеемся, что это произойдет быстро, а не долго, потому что предприятия, очевидно, сейчас перестали закупать импортное, и какой-то период времени простаивают все в ожидании, что эти разъяснения будут. Поэтому мой, на самом деле, простой совет к власти, в данном случае Министерству экономики и этой комиссии, которая возглавляет Тарас Качка, вводить все-таки, если вводить эти демпинговые пошлины, то помогать производителям, которые выпускают уже готовую продукцию с максимальной добавочной стоимостью, где максимально используется наш рабочий труд, да, и, соответственно, создаются рабочие места. Это, очевидно, делать это необходимо. Пане Олександре, давайте перейдемо ще до індустріальних парків. Трошки про це поговоримо. У нас є теж на включенні. Да, сегодня я тоже узнал новость большую, что мы, как ассоциация, выступали за индустриальные парки. Еще многие считали, что это не пройдет. И вот, наконец, сегодня законопроект был внесен в Верховную Раду. Я уж не помню там точные номера этого законопроекта. Пане Мар'яне? Ну, знаєте, що внесений це абсолютно на гарантії прийнято. Може внести взагалі будь-який закон на світі, в принципі, який я прекрасно І, понимаю. до речі, серед авторів, може і помиляюся, але немає жодного члена податкового комітету. А таких 33 є серед тих 33, і для нас це сюрприз. Я, наприклад, зі мною ви цей законопроект не обговорював. А даремно. На включение, вы говорите, депутат? Уже есть? Ми ще чекаємо кілька хвилин. Ми в нього і Ну, спитаємо. да, Як я можу готувались, сказати так, про ми- авторський колектив спитаємо. Да, співавтор. в данной ситуации в законопроектом о индустриальных парках мы, как ассоциация производителей, как несколько других, в общем-то, объединений бизнеса, их на самом деле много, которые поддерживают это, да. Главная цель, в общем-то, этого законопроекта очень простая. Опять же, возвращаясь к тому, что Украина конкурирует с другим внешним миром, да, как страна, которая сегодня конкурирует за инвестиции, за рабочие места. Наши рабочие места, извините меня, создаются в Польше, они уезжают на аналогичные предприятия, как там. Скажу даже больше того, в Венгрии, в Польше, в соседних странах украинцы создают те самые рабочие места, создают предприятия производственные там. Почему? Потому что вот
один из факторов индустриальные парки. Вообще Польша очень интересный показатель. Я действительно, Ярослав, тоже близок к этому, и сам с польской, украинской ассоциацией. Там мне очень импонирует, как власть умудряется, вот так сказать, красиво с МВФ, с Евросоюзом отстаивать собственные интересы польского бизнеса. Да? Так вот, я могу сказать такое, что в Польше 16 индустриальных парков. Практически во всех областях. И у них было время, потому что Брюссель, так же, как и у нас МВФ, мы против каких-либо льгот, а там, извините, там уже не МВФ, это страна в Евросоюзе, где нет никаких границ, да? И там было, что на 10 лет вы даете эти льготы, и все. Через 10 лет все на равных правилах, говорят, соседняя Германия, там, Чехия и все остальное. Но тут поляки проходят 10 лет, они же быстро проходят. Начали отстаивать в Брюсселе депутаты польские и другие страны, что у нас потеря будет больших рабочих мест, надо еще продлить на 10 лет. И что вы думаете? В Брюсселе были против, но тем не менее закрыли глаза, окей, давайте еще на 10 лет ваши 16 индустриальных парков. Причем они продлили еще на 10 лет, такая интересная история. А потом через, я не помню, пару-тройку лет, они говорят, что нам не хватает 16, а можно мы еще там десяток откроем индустриальных парков, потому что вот большие территории прям вдоль трасс, и подключена энергия и так далее, и хотят заходить в производство, их уже не хватает. Рабочих места, в том числе, как я уже говорил, украинцы хотят создавать. И в итоге, что вы думаете? Конечно, категорически Брюссель отказал, что уже никаких, все, 16, мы вам и так еле-еле на 10 лет продлили, а вы еще хотите индустриальные парки, да, создать. Ну, в итоге, что вы думаете? Польша пошла в разрез и создала филиалы тех существующих 16 в других регионах. Это оказались юридические филиалы. Опять же, с какой целью? Чтобы сюда заходили инвестиции, создавались рабочие места, создавались производства. То есть вот таким вот образом отстаивает Польша свои интересы. У нас, когда слышат про индустриальные парки, во-первых, понятно, это как обычно МВФ там, или так далее. И второе, у нас власть почему-то часто думает о том, что вспоминает такие свободные экономические зоны, у нас было на Донбассе, там, да, и, к сожалению, были злоупотребления, оптимизация, о которых мы там говорим, да, и так далее. Вот. Из-за этого прошлого шлейфа, который у нас был, и потом, который все взяли, отменили, у нас власть очень боится вот этих индустриальных парков. Сегодня законопроект, который был подан, он максимально исключає вот эти злоупотреблення. Давайте почуємо думку влади, власне. У нас на зв'язку Олексій Жмеренецький, народний депутат від партії «Слуга народу». Вітаємо вас. Добрий вечір. Не чуємо. Пане Олексію. Доброго дня. В кого день, в кого вечір. Вітаємо вас. Чули нашу розмову про індустріальні парки. От розкажіть, будь ласка, сьогодні був внесений законопроект, я так розумію. Розкажіть детальніше. Да, це багатостраждальний законопроект, тому що ще після того, як в 2012 році був прийнятий базовий законопроект про індустріальні парки, було зрозуміло, що тих пільг, які там наявні, а це, я нагадаю, звільнення від пайової участі в інфраструктурі, можливість погашення відсотків за кредитами на облаштування інфраструктури і можливість державного фінансування інфраструктури. Цього було явно недостатньо для того, щоб наші індустріальні парки були конкурентно спроможними. І починаючи вже з 2013 року, різні асоціації, підприємці розробляли проекти і лобіювали з приводу розширення цих пільг. Я якраз був в одному з таких проєктів на той час. Ми вивчали досвід Туреччини, Польщі, Словаччини, Китаю. І було очевидно, що в них перелік пільг набагато ширший і вони найбільш конкурентніші. Тому цей законопроект, який ми зараз подали, це таке логічне продовження цієї багаторічної роботи ще з 2013 року через вивчення різних запобіжників, практик, якого ми вважаємо достатньо, щоб все запрацювало. Що саме в цьому законопроекті передбачається? Звільнення від сплати ПДВ на 5 років і 50% знижки на ПДВ на наступні 5 років при умові, що компанія експортер. Потім звільнення компаній резидентів індустріальних парків від ввізного мита на обладнання, необхідне для роботи парку, яке не виробляється в Україні, і 3% ставка ПДВ на імпорт цього обладнання на 10 років. І для компаній, які орієнтовані на реекспорт, тобто на завіз в Україну сировини, комплектуючих, збір і експорт товарів, готових товарів за кордон, передбачається також ставка ПДВ на імпорт цих комплектуючих і сировини 3%. При умові, що
частка експорту виробленої продукції не менше 50%. Ну і звичайно ж компенсація кредитів на експорт товарів. Там ставка залежить від відсотку експорту. При умові, що це 15% експорту від виробленого, компенсація складатиме 30%, і якщо частка виробленого, яка експортується, 50%, то компенсація буде досягати 75% від кредитів, необхідних для вироблення, для експорту цієї продукції. Це наразі така модель запропонована нами, але до другого читання, я думаю, що можна буде щось додати. Зокрема, я думаю, ми зможемо додати декілька запобіжників і певних умов для того, щоб вже ні в кого не виникало якихось там страху про те, що це чергова схема. От, тому законопроект цього разу вже, я думаю, повністю захищений від якихось нападок, як це було ще в 2013 році. Зрозуміло. Можно к вам вопрос, потому что мы еще пока не видим текст этого законопроекта. Вы в 2 словах рассказали суть этого законопроекта, что там написано. Но здесь возник вопрос, что вот уважаемый ваш коллега, депутат податкового комитета, говорит, что не обсуждалось податковым комитетом. Есть ли в этом законопроекте кто-то с податкового комитета? Если не ошибаюсь, ну, вроде бы и Гетманцев Данил тоже рассматривал. Он есть в числе подписантов этого законопроекта? Да. Якщо я не помиляюсь, то, ну, а я думаю, що я не помиляюсь, то Данило Гетманцев є серед підписантів. Да. Ну, є навіть розрахунки. Ми підрахували, що за песимістичного сценарію буде додатково згенеровано в парках, ну, в тому числі включаючи інвестиції, які зайдуть на облаштування цих парків, 2,8 мільярда доларів – це мінімальний сценарій, і максимальний – це більше 15 мільярдів доларів, які будуть згенеровані в цих парках. А це, відповідно, від 0,9 до 12% ВВП. Тобто є обрахунки навіть того, які будуть ефекти. І щодо податків, я повернусь до наших багаторічних дискусій протягом всіх років, які ми лобіювали ту чи іншу версію цього законопроекту, бо це чергова версія, дуже коротко, мало часу у нас залишається. І було багато цих версій. То, повертаючись до аргументації, найбільше побоювання фіскалів чи Мінфіну в тому, що нібито будуть втрати в держбюджет через те, що знижується ставка ПДВ чи ставка податку на прибуток. Але я нагадаю, що мова йде про новостворені підприємства. Тобто резиденти парків – це ті підприємства, які створюються завдяки інвестиціям, завдяки тому, що наші парки стануть конкурентоздатними. Це не мінус від бюджету, а це замість нуля, тобто замість того, що підприємств взагалі б не було, створення нових надходжень, хоча й за зниженою ставкою, ну, як заохочення на певний період. І ще, як аргумент, я вам нагадаю, що закон про індустріальні парки був прийнятий у 2012 році, і наразі існує в Україні 43 індустріальні парки. Так от, лише в 7 парках з тих 43 є хоч якісь резиденти. Тобто всі інші – це просто ділянка, просто стрічка в реєстрі індустріальних парків, проте сам індустріальний парк не працює так, як задумувалось. Ну, ви згадали про Польщу, наприклад, в якій 70 працюючих парків. То я вам згадаю про Туреччину. В Туреччині 230 індустріальних парків, які працюють і які також мають величезний перелік пільг. Коли ми вивчали це питання в 2013 році, в Туреччині було трошки більше 100 парків. А зараз їх вже 230. Тобто, поки Україна розмірковує, чи створювати, чи не створювати, то інвестори заходять туди, де є правовий режим відповідний, і там створюють нові підприємства. Пане Олексію, ми вам дякуємо, що долучилися. На жаль, часу дуже мало. Хочемо почути ще думку Ярослава. Пане Ярославе, ви хотіли додати щось дуже швидко. Да, дивіться, я думаю, що треба розрізнити і зрозуміти, бо не зрозуміло, чи це йде про спеціально економічні зони, чи про індустріальні парки, бо це є різні речі. Якщо ми говоримо про Польщу, да, то в Польщі є 14 спеціально-економічних зон і дійсно десь біля 80 технологічних, скажімо, там парків. Але найбільшою, і звільнення, там немає звільнення від ПДВ, є звільнення від податку на прибуток, є звільнення від податку на фонд заробітної плати,
але найважливіше, там податок на нерухомість, найважливіше, що держава на себе взяла, це доступ до інфраструктури. Тобто держава створює і підводить інфраструктуру. І третє, що в Польщі було, це дофінансування, яке вони отримали від Європейського Союзу. На 2014-2020 роки Польща отримала від Європейського Союзу більше 72 мільярдів євро на дофінансування загальної економіки і понад 28 мільярдів на дофінансування сільського господарства. Це не кредити, це не позички, це кошти, які не повертаються. Угу. Так, слухаємо, пане хотів Олеже. зазначити, дійсно потрібно буде вивчити детально законопроект і зможемо зробити висновки, але з того, що почули, на думку нашої експертної групи, ми розробляли цю концепцію, спільно працювали з комітетом, і ми саме це і зазначили, що така ідея має право на життя, але дійсно у такому вигляді, як зазначив Ярослав, що держава може компенсувати підведення інфраструктури, безкоштовне, наприклад, підключення і пришвидшення підключення до електромереж. І ще багато ось таких речей, але як тільки ми хочемо зробити щось з ПДВ, там позбавити на 5 років, то я не розумію, яким чином можна ці величезні, які відкриваються можливості для зловживань, яким чином поставити ці запобіжники. Але ми вивчимо проект і надамо нашу рецензію. Щодо податку на прибуток, зовсім не розумію, для чого когось позбавляти від податку на прибуток, якщо такою індустріальним парком можна зробити всю країну, ліквідувати його взагалі, запровадити податок на виведений капітал. Навіщо комусь окремо давати якусь преференцію, когось звільняти на 5 років, на 3 роки в якомусь парку? Це потрібно зробити для всіх, і саме це надасть дійсно поштовх для економіки. І останнє, що важливо, і що нас відрізняє від тієї ж Польщі, Туреччини і таке інше, в нас жахлива правоохоронна та судова система. Які інвестори, які побіжуть там на випередки один з одним, якщо в нас жахливі суди, жахлива правоохоронна система, високе навантаження на фонд заробітної плати і багато ще інших недоліків. Вони не завжди їх податковими пільгами ми можемо якось залучити. Пане Олеже, я вам дякую. На жаль, така позитивна нота у нас. 3724, 3725 этот законопроект, чтобы было легко изучать нашим зрителям. И Данил Гетманцев есть в этом законопроекте, он также подписал. Добре, але... Значит, я точно могу сказать, что мы изучали очень долго. Зловживание там, если и будет мизерное, знаете, как если кто-то и будет зловживать, то это будет практически мизерно, это все открыто видно. А по поводу коммуникации я точно с вами согласен, но это и будет конкурировать сами между собой индустриальных парков. Как было сказано, если в Турции 230, ну почему у нас нельзя 100 сделать? И они будут между собой конкурировать. Но речь идет о новых предприятиях. Нельзя делить бюджет того, чего мы не имеем. 0 умножить на 100 все равно будет 0. Поэтому речь идет о том, что бюджетной потери их просто не будет. Це тема для окремого ефіру. Ми обов'язково ще поговоримо про це. Пане, я вам дуже дякую, що ви завітали до нас. Часу вже немає. Нагадую, сьогодні ми обговорювали тему захист вітчизняного виробника. Дякую всім, що були з нами. Наступного тижня поговоримо про інвестиції та дешеві кредити. На все добре, до зустрічі в ефірі АТР.